Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні – публіцист та майор Збройних сил України Віктор Трегуба. Пане Вікторе, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із заяви Володимира Зеленського. Він сказав у своєму відеозверненні про те, що Путін хоче показати успіхи на полі бою перед оголошенням про вибори. Ми наразі бачимо активізацію росіян Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, Куп'янськ. Як би ви оцінили на сьогоднішній день шанси росіян перехопити стратегічну ініціативу? Ну, поки що, як відносно невисокі, але треба розуміти, що вони дуже стараються, треба розуміти, що справді йде така серйозна активізація, і вони справді хочуть показати якісь здобутки. Себто не, тут не варто недооцінювати з одного боку, з іншого боку слід розуміти, що і українські позиції на тих напрямках, на яких росіяни намагаються перти, непогано укріплені, і тут знов-таки хоч і постійна велика напруга, але тим не менш, наші намагаються нанести якнайбільший урон росіянам, і, в принципі, для цього є потенціал. У нас просто, я б сказав, що війна зараз дуже сильно змінна, що кожен, навіть не кожен підрозділ, а кожен вояк вчиться щодня, і тому все змінюється доволі таки динамічно. А я уточню, все ж таки, от ви кажете, війна наразі дуже змінена. Ви маєте на увазі, в якому плані, більш детальніше? Тобто, як би ви почали зараз, які зміни? Ну, дивіться, по-перше, ну, згадаємо, як починалася ця війна. Ця війна починалася, як те росіяни перли буквально апаратами, колонами, от, а наші влаштовували засідки, влаштовували їхні знищення в тих самих лісах Київщини. І це було, скоріш, така москітна тактика. Потім були великі прориви, був великий прорив під Харковом, де у росіян були слабкі місця, було вичавлено росіян з Херсонщини. А зараз поле бою, воно дуже насичено з обох боків. Виокремилась справжня лінія фронту, довга, справжня така повноцінна лінія фронту, про яку ми раніше могли згадувати, хіба що в контексті там Другої світової, це не як раніше, там, в 15-му році, умовно кажучи, коли лінія була дуже умовна, коли це був така ціп опорників, які один одного не завжди бачили, не комунікували. А це справжня повноцінна така лінія, причому росіян це може бути одна велика траншея. У нас це теж, в принципі, доволі таки сплошничком. І в цих умовах обом сторонам наступати значно складніше. Але з іншого боку, армія розвивається динамічно і в технічному плані, і на перший, скажімо так, на перший план вийшло використання різного типу безпілотників. Причому як авіаційних, так і у випадку з Україною морських. І це дуже сильно змінило картину бою. Більш того, це дуже сильно змінило картину бою, навіть порівняно з тим самим 15-м роком. Не те, що 15-м, перепрошую, з 22-м роком. Бо хоч у 22-му теж активно використовувалися ті самі Байрактари, ті самі розвідувальні БПЛА, але це було зовсім, скажімо так, не настільки системно. Зараз вони просто перегорнули увесь процес війни, і війна виглядає по-новому, я гадаю, що ще за півроку знов-таки вона буде виглядати знов-таки по-новому. І не схоже на те, що ми маємо зараз. Тому я і кажу про те, що зараз важко робити прогнози ще й тому, що ми не знаємо. Ну, те ж саме насправді було у Другу світову. У Другу світову, перепрошую, просто згадайте, літаки початку Другої світової. Ну, це такі біпланчики, знаєте, з двома рядами крил. І літаки кінця. Це вже перші реактивні літаки. Тому у нас приблизно так само. У нас дуже швидко йде вперед і технічний процес, прогрес засобів вбивства інших людей. Тому змінюється все дуже швидко. І так, а ось ця теза про те, що Путін хоче показати хоч якийсь результат до початку оголошення так виборів. От ви з цією тезою погоджуєтесь? Так, абсолютно, бо, ну, скажімо, по-перше, їм треба вийти на... Вони ж хочуть закріпити за собою хоча б статус-кво для цього, для того, щоб хоча б розпочати якісь перемовини, хоч якісь торги, їм треба, по-перше,
зупинити українців, по-друге, нанести українцям хоч якесь ураження, щоб хоча б, якщо не українці, то Захід повірив в те, що ось Росія ще може і наступати. І тому треба, давайте краще сядемо і будемо говорити про те, як би зафіксувати ситуацію на сьогоднішній момент, поки гірше не стало. Це їхня тактика, для цього їм потрібна якась перемога, яку можна показати, по-перше, своєму глядачеві, по-друге, Заходу, і вибори тут теж грають роль, хоча виборів у нашому розумінні в Росії не існує. І для цього, так, їм потрібна хоч якась переможенька. З іншого боку, мені здається, що вони знов-таки трішки переоцінили себе. Знов-таки, вони треба розуміти, що коли нагору до Кремля йдуть бравурні отчоти, вони сильно викривляють ситуацію. І мені здається, що коли росіяни планують власні операції, вони розраховують на трішки більше сили і на трішки більшу боєздатність, ніж насправді мають. Саме через це вони і мають проблеми. Мені здається, що в тому числі і зараз вони планували якось, що все буде трішки швидше, трішки краще, бо інакше це пояснити досить важко. Нещодавно Андрій Єрмак заявив про те, що Україна відвоювала у Вашингтоні, він про це сказав, 50% своїх територій. Також він каже, що 2024 рік буде вирішальним, переломним. І крім того, він коли порівнював Україну попередньо, він порівняв зі 100 метрами і сказав, що 70% ми вже подолали, а ось ці 30 метрів будуть останні найважчими. Скажіть, будь ласка, а з вашої точки зору, ми де наразі знаходимося? А з моєї точки зору, ми хотіли бігти 100-метровку, а біжимо вже марафон. Тому ми трішки викилилися на перших 100 метрах, і зараз у нас трішечки одишечка. Але з іншого боку, у противника абсолютно те саме. Він взагалі вважав, що це стрибки в довжину, і зараз біжить з дуже дивним виразом обличчя і всього іншого тіла. Тому таке. Мені здається, що так, зараз ситуація дуже важка, війна виснажлива для обох боків, і в обох боків починається той момент, коли ти вже не думаєш те, наскільки хріново твоєму супротивнику, починаєш виключно думати про те, наскільки в тебе спиночка болить і берці натерли. Тому в цій ситуації мені здається, що мені важко коментувати Єрмака в цьому питанні, але мені здається, що ми вийшли на той етап, коли вже і Захід має приймати якесь політичне рішення щодо того, як він бачить вирішення цього конфлікту. І нам дуже важливо переконати його в тому, що його бачення має співпадати з нашим. От нещодавно вийшла стаття, здається, в The Atlantic, яка прям так і називається «Ми маємо перемогти Росію», здається, Епплбаум автор. І справді ось така позиція «Ми маємо перемогти Росію». І саме перемогти, не там змусити її пойти на якісь поступки, а просто взяти і розбити. Ось саме це має бути нашою загальною ідеєю. Якщо нам удасться об'єднати світ довкола цієї ідеї, мені здається, ми виграємо. Мені здається, що ми матимемо всю ту техніку, яку нам треба було мати. І я чесно скажу, що якби ми вже мали, скажімо так, на більш ранніх етапах війни мали те, що нам поступає зараз, ми б вже, на мою думку, Україну б визволили всі окуповані території. Бо якби у нам відразу йшли ті самі скальпель, якщо нам відразу йшли б ті самі Хімарси, хоча б не відразу, хоча б з середини 22-го року, ситуація була б абсолютно іншою, і ціна війни для Росії була б абсолютно іншою. Зараз ми вже чекаємо на авіацію, подивимося, що вона для нас змінить, і продовжуємо потихеньку знищувати російський Чорноморський флот, щоб питання про те, де він базувався, не стояло, бо він базувався би на дні Чорного моря. Віктор, ви як мій колега, так трішки випередили мене і частково відповіли мене на моє наступне запитання, бо я хотіла вас запитати, а з вашої точки зору, чого нам не вистачає якраз для нашої перемоги? Тут немає якогось, зараз немає якоїсь єдиної зброї, яка могла б стати геймченджером, так званим. Конкретно є деякі речі, які потрібні конкретно зараз. Наприклад, конкретно зараз на зиму нам потрібне ППО в великих кількостях, бо росіяни знову будуть намагатися нас обстрімити.
Це точно. Але щоб сказати, що нам потрібна ось якась вундервафля, яка нам прям допоможе перемогти усіх відразу, ну не можна так сказати. Нам потрібно більше дронів, однозначно. Нам потрібно більше дронів всіх типів, і ударних, і розвідувальних. Нам потрібні не кожні дрони, там є нюанси. Нам потрібно посилення санкцій щодо Росії. Бо досі, на жаль, росіяни виробляють власні дрони з комплектуючих західного походження, які вони знаходять змогу завести. Там та сама продукція, ті саме NVIDIA, даром, що це, власне, американська компанія, і вони її леплять в уші хеди власного виробництва. Ну, якось не дуже добре. Тому нам треба працювати над тим, що, над чим вже працюємо. Посилювати санкції, знищувати Чорноморський флот, готувати власну авіацію. Готувати, ну, особливо нам зараз потрібна певна апаратура для розміновування, особливо нам потрібна далека рука, тобто те, що здатне вражати росіян якнайдалі. І, ну, тут ми вже зрозуміли, що мова в цій війні не йтиме, скоріш за все, про якісь танкові лінії, як у Другій світовій. Мова, скоріш за все, йтиме про вибивання, про відсування росіян, видавлювання і знищення їхньої інфраструктури та командного складу у тилу. Це те, що ми зараз займаємося, це те, що в принципі приносить нам успіх. Інша проблема в тому, що цей успіх не так очевидний на мапі, бо на мапі виглядає, наче нічого не рухається. Але ви маєте розуміти, що це нічого не рухається, а просто в Криму там щодня щось вибухає. От в районі узбережжя, в районі доків, в районі портів і таке інше. Чи не в Криму, а в Бердянську і в інших окупованих містах, де розположені, власне, штаби супротивника. Тому на мапі це не відображається, а в реальності це дещо впливає на боєздатність російських військ. Тому так. Крим – це ахіллесова п'ята Путіна. Скажіть, от після того, як ми деокупуємо Крим, чи тоді розпочнеться падіння путінського режиму в Російській Федерації? Чи це може статися раніше? Моє особисте переконання, яке базується скоріш на інтуїції. Мені здається, що якщо ми просто навіть війдемо в Крим, нормально так війдемо, це певно там за Джанкою, умовно кажучи, мені здається, що після цього ми виграємо війну. Себто після цього для Путіна не буде сенсу утримувати, умовно кажучи, Луганщину. Бо якщо от в Крим, в це сакральне місце, вже війшли українці, їх звідти неможливо вибити, то вся затія абсолютно втрачає сенс. Немає сенсу триматися за розвалений Донецька, наприклад. За, ну, чи за розвалені Донеччини, за її збиткові 200 разів підприємства і годувати з російського бюджету, власне, десь там той мільйон населення, що там залишився, якщо Крим вже не твій. Все затівалося заради Криму, аж ніяк не заради Донецька. Донецьк затівався для того, щоб потім його розміняти, якщо що, на остаточне визнання Криму. От, а якщо Крим неможливо втримати? Якщо Чорноморський флот, якщо мова не йде про базування Чорноморського флоту, бо Чорноморського флоту не існує як організованого з'єднання, бо його побили. Якщо мова не йде про якісь сакральні місця, бо ці сакральні місця прострілюються з мінометів, то навіщо, власне, продовжувати усе це? Навіщо продовжувати агонію, власне? Я не знаю, що після цього буде в Російській Федерації, але мені здається, що після цього Путіну просто дуже швидко знадобляться ресурси на внутрішні проблеми. Десь так. Вікторе, що ви от трошечки вище сказали про те, що якщо нам дасться об'єднати світ, так, то от, про перемогу, коли ми говорили, а от наразі світ, він розколотий щодо подій в Україні? Ну, важко сказати, мені здається, що поки що ні. Але поки що головною проблемою є ось те, що українська проблематика стала предметом внутрішньополітичних суперечок в Сполучених Штатах. Саме внутрішньополітичних. Це означає, що в українську тематику ні на нашому борці полізли люди, для яких взагалі Україну на мапі не знайдуть, просто треба чимось удовбати політичних опонентів. Це погано, це дуже погано, це не мало, отак не мало статися, і це нам вилазить боком. Ну от зараз це нам вилазить боком в голосуванні за продовження фінансової допомоги Україні. В іншому плані все нормально, Євросоюз навпаки краще, ніж очікувалося, і навіть ті, кого ми боялися, ну, боялися сильно Фіцо, але слід розуміти, що у популістів немає ідеології,
І якщо популіст сьогодні в очі тобі каже, що він тебе завтра поріже, це не означає, що він після того, як камера від'їде, просто потисне тобі руку і нальє тобі чайочку. Що вийшло у випадку в Словакії? Їде фактично найбільш слабкою ланкою у Євросоюзі залишається Угорщина, але оскільки Угорщина із своїм правлячим режимом заколебала увесь Євросоюз абсолютно незалежно від українського питання, а по довгій низці питань, все ж таки українське є одним з лише одним з дуже довгої низки. Ну мені здається, що знайдуть так чи інакше спосіб цю проблему Орбана, будемо чесно подавати. Вікторе, скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що якщо у нас виникнуть такі проблеми із допомогою зі Сполучених Штатів Америки, то цю роль на себе якраз візьме Європа? Тут нюанси. По-перше, на жаль, Європа навряд чи потягне, але тут питання в тому, що буде з американською допомогою? Вона зменшиться? Ну, не виключено, що Європа це зможе компенсувати. Ну, плюс Велика Британія, яка є ще одним нашим дуже потужним партнером. А якщо вона, наприклад, там в деяких моментах почне взагалі збоїти, то це значно більша проблема, бо треба розуміти, що у Європи ані бюджетів, ані потужностей таких навіть сукупно просто немає, які є в Сполучених Штатів. Немає такого потужного ВПК, як такого. Ну, тим не менш, поки що на це, на щастя, нічого не вказує. Ну, поки що ми дещо таке отримуємо, поки що наших військових навчають. І це оце дуже класно. Нещодавно Рішу Сунак розповів про те, що 300 тисяч українських військових пройшли навчання в Великій Британії. Відкрию страшну таємницю, я був у їхньому числі. От, і це справді дуже круто. Себто це більше, наприклад, військових, ніж у нас було взагалі до повномасштабної. Зараз вони у нас пройшли навчання в Британії. Це дуже круто, і ми знаємо, що, скоріш за все, на британців ми можемо розраховувати. Вікторе, дуже круто, що в мене є можливість запитати, так, у вас людина, яка безпосередньо брала участь так у цих навчаннях. Скажіть, будь ласка, а наскільки для наших воїнів так важливо взагалі, в принципі, і Валерій Залужний, до речі, в своєму статті за економіст наголошує на те, що нам потрібні якраз навчання наших воїнів на території та країн-союзників. Чому це питання настільки важливе для нас? Можете от пояснити? І які ваші відчуття після цих так навчань? Я гадаю, це дуже залежить безпосередньо від військово-облікової спеціальності, від твоєї фактичної військової професії. Комусь треба менше. Якщо ми говоримо про пілотів чи операторів ППО, то це неоціненно. Ну, хто їх ще навчить нормально працювати з західною технікою? Ну, альтернативи просто не існує. Якщо ми говоримо, наприклад, там, не знаю, більше про стрільців, то тут ситуація зовсім інша. Тут деякі наші британці навчатимуть очі і цими займаються. На деяких спеціальностях 50-50. Там британці, наприклад, чи інші натовці можуть показати свої схеми вже напрацьовані, по яким вони працюють, саме свої дисципліни, свої механізми. А наші можуть розповісти, а як ми це ось робили в себе на колінці. У нас, може, не було якихось конкретних протоколів роботи, але ми от життя заставляли, ми робили ось щось таке. Тобто тут залежить від конкретної військової спеціальності, але в будь-якому випадку обмін досвідом і обмін, ну, по-перше, це полегшить нам будь-яку співпрацю з НАТО. Подальшому, ми принаймні будемо розуміти, якою мовою вони розмовляють. А по-друге, це цінно. Це цінно для них, це цінно для нас, а в деяких самих близьких аспектах неоціненно. Якщо говорити про наші мобілізаційні ресурси, мобілізаційні можливості, наразі у Верховній Раді зареєстрований законопроект, згідно з яким пропонують мобілізувати на війну правоохоронців, але не всіх. Мова йде про те, що Генштаб отримає, скажімо так, своє підпорядкування близько 30% особового складу правоохоронних органів, і таким чином вдасться дати відпочити тим хлопцям, які перебувають вже понад 6 місяців, так і потребують відпочинку. Як ви ставитесь до цієї ідеї? Чесно, позитивно. Я від вас про це чую, але, як на мене, звучить дуже непогано. У нас великий штат достатньо правоохоронців, і мені здається, що зараз ситуація, ну, я не маю доступу до статистик, але мені здається, що зараз криміногенна ситуація в країні, вона не така страшна, як була. Ну,
Я завжди вірив в те, що якщо просто що на українських вулицях з'явиться багато людей зі зброєю, то ситуація з криміналом покращиться. Ну, все, його стане менше, а не більше. І мені здається, що поки що ця тактика в Україні себе виправдовує, бо ну дуже важко там, не знаю, що якісь злочини влаштовувати, чи якісь у нас от раніше, от я пам'ятаю, у нас часто там збіркаси грабували. А дуже важко збіркаси грабувати, коли кожен другий тобі людина, що зустрічається, тобі на вулиці по формі ти зі зброєю. Ну, якось воно трішки стрьомно. Тому мені здається, що в принципі зараз, можливо, наша країна може собі саме це дозволити, а про те, що дуже потрібно, власне, ротації, ну, про це кажуть всі, і вони справді дуже потрібні. Ну, будемо чесні. У нас люди по 18 місяців вже на, безпосередньо на фронті. Так, у них є якісь там ротації між фронтом та ППД, але реально, будемо чесні, ну, у людини є певний ресурс. На якомусь моменті вона починає дахом їхати. Ну, і не кажучи вже про те, що навіть якщо дах втримається, то хребет, наприклад, чи якісь інші частини тіла, особливо після 30-40, вони ж теж не вічні. Також йде мова про те, що запрацюють в Україні рекрутингові центри, так і можна, до речі, обрати спеціальність, якщо ти бажаєш служити, так зайти на сайт, обрати собі професію, обрати собі підрозділ. З вашої точки зору, як на сьогодні, от якими ще, можливо, методами можливо мобілізувати суспільство? Насправді класна тема, мені вона подобається саме тим, що деякі люди уявляють собі війну абсолютно так, як вона виглядає, і вірять у те, що їм що їх кинуть там в окоп з гранатою під танк. Абсолютна більшість з них ніколи не побачить ворога взагалі. Половина з них не побачить не те, що ворога, а навіть якихось, не знаю, ознак його присутності. Бо потрібні дуже, дуже велика кількість людей на зовсім різних посадах. Потрібні кухарі, потрібні фінансисти, потрібні діловоди, потрібні аж до писарів. Багато хто потрібний. Ну, і половина з них взагалі ну, ніколи... Гарантовано, навіть не половина, а абсолютна більшість з них ніколи не буде під вогнем з автомата. І просто більшість з них ніколи не буде під вогнем взагалі, навіть далекобійної артилерії. Тому... А людям це пояснити неможливо. У нас в народу стереотипи про війну з, не знаю, з якихось фільмів про Другу світову. І пояснити людині про те, що в Києві зараз, особливо зараз, якщо там почнуть бити по інфраструктурі, в Києві перебувати приблизно такий самий ризик, як перебувати в пункті постійної дислокації, ну, знаю, в умовній Умані, скажімо так. А може в Києві більше. Ну, це якось важко, але це насправді так і є. І от людям треба пояснити, що є різні військові спеціальності. Деякі з них цікаві. На деяких з них, на них різні, скажімо, потрібні навички, на них різну ступінь ризику. Я, окей, не хочеш ти, там, не знаю, бігти на когось з криком в атаку, так тебе не вимагається. Стань пілотом дрону. Це дуже цікаво, це взагалі в чомусь на комп'ютерну гру схоже. Ну, є дуже різні опції, дуже різні варіанти, і насправді армія – це велетенський організм, вона відкрита, в принципі, для всіх. Треба тільки зрозуміти, що ти можеш принести користь. І треба тільки зрозуміти, що, власне, ти маєш принести користь цій ситуації, бо інакше, ну, а хто, якщо не ти? Вікторе, от, до речі, військові говорять, що мобілізація, наприклад, всіх несе в собі ризики, такі як потрапляння до армії, так званих латентних сепаратистів. Тобто вони можуть тільки нашкодити у рядах нашої армії. От як ви ставитесь до такої точки зору? І так, і ні. Розумієте, ми це бачили. Ми це дуже добре бачили. Я не можу казати за 14-й, бо я пройшов в 15-му. Але в 15-му-16-му ми латентних сепарів в рядах ЗСУ бачили. Ну, і це було абсолютно очікувано, бо якщо людина там все життя жила розповідями, ну, не знаю, на пісні в групу Любе, то абсолютно нормально, що в неї якийсь там російський світ в голові ще жив. Що, втім, не завадило їм так чи інакше воювати за Україну, бо
Ну, по низці причин. Від просто грошей хотілося і до, ну, власне, а чого вони на нас прийшли? І а я присягу давав і таке інше. Ну, і в принципі, будемо чесні. У нас в країні і в суспільстві є такі люди, у нас в армії є такі люди, позбутися їх повністю. В нас ані з армії, ані з суспільства просто не вийде. Я б навіть сказав, що, чесно кажучи, що серед нижнього армійського рівня він все ж таки навіть нижчий, ніж серед вищого командування, бо вище командування це як особливо ті, хто ще при Радянському Союзі оці ось командні училища завершував. Ну там інколи буває досі. Там поширені, скажімо так, радянсько-консервативні традиції. Вікторе, а що робити з оцимось бар'єром, коли наші військові говорять про те, що, наприклад, а чому ми маємо там воювати за тих, там, ну, хто взагалі там покинув країну, поїхав, так і нічого не робить для наразі для війни, для нашої перемоги? Що робити, ну, коли звучить також справедлива точка зору? А от ми тут воюємо, а там ми бачимо, як наживаються та всі ці корупційні скандали. Я не буду наразі називати якісь там прізвища. Тобто, ну, це ж справедливо, справедливо, коли говорять про це наші військові. Що із цим робити? Коли вони говорять про те, що чому воюємо, а діти, наприклад, чиновників не воюють. Я, чесно кажучи, тут не бачу зв'язку. Тобто я розумію обурення, але я, наприклад, ніколи не йшов в армію за дітей чиновників чи за когось іншого. Я йшов в армію, щоб конкретні міста не були зруйновані, щоб конкретні люди не були вбиті. І бажано ще, щоб повернутися до рідного половини моєї сім'ї Криму. Ось в мене така була сім'я. Мені, чесно кажучи, ну так, мені може там бути так несправедливо дуже, що хтось там тікає від призову, чи хтось там, не знаю, нюхає кокаїн зі сраки стриптизерки, але який стосунок це, якщо розібратися, має до мене. У мене є своя ціль. От ця моя ціль полягає в тому, що я хочу, щоб ці люди жили, щоб це місто стояло. І щоб ось туди я міг приїхати, і я цю ціль виконую. Те, чим займаються інші люди, ну, нехороше слово вони. Але як це має на мене впливати, і чому це мене звільняє від необхідності рятувати людей, які мені дорогі, чи об'єкти, які мені дорогі, я не розумію. Вікторе, я вам так дуже дякую за ці слова. І ще б хотіла вас запитати вашу точку зору. От ми зараз в країні маємо такий процес, схожий на політичний процес пошуку винного за провал, тому що для багатьох наш наступ на півдні виглядає як невдача. Такі оцінки ми чуємо і в Україні, так і в світі. Так, от, чи варто шукати когось, хто винен у невиконанні якихось завдань контрнаступу наразі, як ви вважаєте? Взагалі цього. Ні, бо давайте будемо чесні. А ми бачимо якийсь, не знаю, щось злочинне. От я не бачу. Скажімо так, це війна. На війні бувають накази відверто злочинні чи відверто помилкові. Хтось їх бачив, я не бачу. Ну, те, що ворог не впав і не почав молити о пощаді, і ми ще не стоїмо у Севастополі. Ну, це війна, так буває. Ми ж не кажемо, що якщо не знаю, вибачте так, це груба аналогія, але хай буде груба аналогія. Ми ж не кажемо, що якщо наша там не знаю, Динамо Київ програє Барселоні, то хтось має понести за це відповідальність. А ми зараз зовсім не програли. У нас ще матч ідеї, поки що рахунок нічийний. І ніхто, ані тренер, ані футболісти не припускався великих помилок. Просто так, росіяни сильні. Ну, це об'єктивно так. Їх багато, в них багато грошей, і в них усі, майже усі радянські запаси зброї, які, в принципі, в деяких моментах тотожні або більші за усі інші світові разом взяті. Але ми теж здатні на героїзм. Ми теж здатні їх бити, ми теж здатні їх гнати. Це те, чим ми займаємось, не безуспішно. Те, що ми там не знаю. Мені здається, що ми зараз намагаємося виміряти диво. Ну, серйозно, ось наша армія творить диво,
А хтось намагається вимірювати з серії. А могло б диво бути подовше, потовстіше могло б бути диво. Могли б там росіян взагалі. Це вже перетворюється на Москва за 3 дні, чесно кажучи. От у них був Київ за 3 дні, а у нас зараз вже, а чому на Москва за 3 дні? Хтось має за це відповісти. А тому, що так фізика працює, а тому, що у росіян багато, в них велика армія, і в принципі вони теж, ну, не всі, принаймні, пальцем роблені. Ось так. Вікторе, ваші відчуття, от недавно видання The Economist написало про те, що західні аналітики, там, чиновники схиляються до того, що війна навіть може тривати ще 5 років. Які ваші відчуття? Скільки ще може тривати війна? Та поняття немає, чесно. Оце питання, яке для мене просто не несе жодного сенсу. Будь-яка людина, яка на нього відповідає, вам бреше. Ну, або перед вами пророк, от тоді питайте його відразу про курс біржових ставок, збагатитися. Або перед вами людина, яка вам просто бреше. Скоріше за все, останній варіант. Я не можу на це відповісти, бо є низка факторів. І кожного дня може з'явитися нова низка факторів, які впливають на цю дату. Тому, ну, так. Вікторе, я вам щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Дякую за всю вашу роботу і дякуємо всім нашим захисникам за те, що маємо можливість жити, працювати і щоденно наближаєте, за те, що ви наближаєте щоденно до перемоги нашу країну. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, пишіть нам запитання. Ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступної зустрічі. Вікторе, ще раз вам дуже дякую. Дякую, все добре.